Масштабна пожежа в цеху з виготовлення меблів. Двоповерхову складську будівлю на Онецькій гасили протягом усієї ночі. Займання сталося ще близько 8 години вечора у понеділок. Вогонь розповсюдився на площу 1200 квадратних метрів. У приміщенні містилася велика кількість легкозаймистих матеріалів. Крім меблів, на першому поверсі було обладнано і цех з переробки грецького горіха. Сталося обвалення перекриття та покрівлі будівлі. Щоб потрапити до палаючого приміщення, металеві ворота рятувальників відчиняли бензорізами. За даними ДСНС, під час гасіння пожежі виникали поодинокі вибухи. Загалом на місці працювало 15 одиниць пожежно-рятувальної техніки та понад 60 рятувальників. Ліквідувати пожежу вдалося лише після пів на шосту ранку. Загиблих та постраждалих немає. Завдяки вмілим та рішучим діям рятувальників пожежу було локалізовано через майже 3,5 години та ліквідовано майже через 5,5 годин. Врятовано два поруч розташованих, впритул розташованих склади. Дим зі складської будівлі продовжував валити і протягом вівторка. Тут чергують ДСНСники. Проводиться розслідування. За попередньою інформацією, місце займання було на другому поверсі. Причина пожежі встановлюється.